Добрий день. Це канал «Я і мої кози». Звати мене Люба. Ми з вами на кухні. І я зарізала козлика. Козлика кастрата. Казали показати, що я роблю з м'яса. Так, поїхали. Це в мене м'ясо. Вона вирізала таке файненьке, котре мені подобається. Це в мене сіль. Будемо маринувати на копчення. Це в мене паприка. Це в мене мелений перець. І це червоний чілі, гострий перець. Це все дається на ваш смак, скільки хочете, стільки даєте. І я ще даю імбир. У мене вроді кінчився. Зараз я ще піду гляну ящик з приправами, чи він там є, чи ні. Якщо є, візьму. Так, імбир в мене кінчився. Беремо м'ясо. Це я м'ясо засолюю, так. Потім його я сполощу перед тим, як з ним робити. Будемо коптити. Ну, ти де? Не коло мене, Ілюша. Ілюша, дивись, мені лампи не перекинь. Отак солю. Зараз ще реберця посолю, так. От. І тоді буду коптити. Трошки ми наготуємо смакоти. Це як зветься? М'ясо для копчення маринується. Воно так полеже і багато пару годин. Пройде солькою. Тоді я його солі сполощу. Буду робити, я покажу все як. Я дуже люблю, як імбир є. Ну, не добачила я. Це що таке? Сіль. А як це сіль зветься? Ну як сіль зветься? Сіль? Має зватись по-іншому. Масіль має зватись. Ілюша, не сплітай. Не... Так, не хитай мені лампою. Козлик в мене молодий, кастрат. От. До тих рогатих козів не йде, бо вони закриті. До них не треба йти. Ти чув, що кажу? Вони закриті, дверей не відкривай, кажу, до них не йде. Добре. Добре, ну дверей не відкривай. Чу? А то. Отак. Отак я посолю все. Тоді покажу все остальне далі. Так, оце в мене коптілка. Це в мене каструля. Зараз тут на боках є дирки. Зараз я поставлю дроти, покажу як. Ну, вперед. От в мене прути яблучні. Ілюша, ану втік з малини, обтрасаєш мені їх. Їх треба нині позбирати. Це я листя з них попшморгувала, з тих патиків. Прорідила яблуню. За густого як нагнала, я їх пообтинала. Мають бути сирі патики. Зараз я їх натну сюди сікатором. Де? Вон сікатор. От сюди наложу.
а тоді поставлю дроти і покажу далі. Отак, натяла я дров на низ. Дрова бажано брати сирі, воно тоді краще коптиться, не займаються так. От, і тоді воно файне виходить, як сказати, гарний вид має копченого. Бо якщо дрова сухі, займаються дрова раз-раз знизу, і воно тоді підсмалюється. Оце таке діло. Ну, зараз поставлю пательню, дроти, і тоді покажу далі. Отак я. Це пательня для того, як жир скапує, щоб на жар туди не капало, щоб не було смороду їдкого і гіркоти в м'ясі. Підставляється пательня, на тій пательні остається той жир. От, і зверху на дроти ложиться м'ясо. Зараз я принесу, все покажу. Отак я наложила м'ясо. Це два кусочки м'яса чистого, без костомах. Це реберця і ще який кусочок я положила. Ну, а це ще в мене на одне копчення кусочок реберців остався і саме м'ясо. Це все козлятина, будемо ми коптити. Буду вам показувати. Га? Добре, йди! От. От так-то. Зараз ставлю на вогонь і воно собі буде поволі коптитися. Ну, а ми будемо наблюдати. Буду потрохи включати, показувати. Накрию покришкою і все, хай коптиться. Отаке то діло. Хто там буде писав, що каструля гразна? Ну, я хотіла би подивитися, в кого. Бо були такі писаки, я там раз показувала вже, як я копчу, що в тебе каструля чорна. По суті, вона в мене і так є чорна, бо то чорна каструля сама по собі. А друге, якщо коптиться, то я хотіла би подивитися, яка вона має бути біла. Оце таке. Ой! Ой! Кинула телефона! От такі то діла. От така в мене закоптилася козлятинка. Зараз ми виберемо у миску. Будемо їсти її. Так, будемо їсти, дитину. О, бачите, як гарно. А, люберця. Ось така в мене вийшла красота. Ой! От. Так, я вже розрізала м'ясо. Ми вже з Ілюшою попробували, таке смачне. Ось воно показує, що темне, але воно дуже, дуже смачне. Не спалене, нічого, якраз, якраз. А смакота? Та красота. Смакота, тільки... Ти від кослятини, били кослятину і морі. Да. От таке то м'яско виходить. Бачите, яке гарне. Всередині. Пропечене, прокопчене. Воно, виходить, і копчене, і печене, ну дуже смачне. Мені дуже подобається таке. Мені теж подобається. Димом воно тільки трошки смердить, ну димом самим. От. А так, та як воно та як печене на кострі виходить, ну дуже смачно. Так що готуйте, кому подобається мої відео, ставте лайк, пишіть коментар і задавайте питання. Да, я забула сказати. Перед тим, як м'ясо ложити от сюди в каструлю, я його помила зі солі, щоб лишня сіль не була на ньому, щоб не було засолоне. І поставила на друшлак, воно стекло, щоб було майже сухе. І тоді в коптильню. От таке то діло. От така то смакота. Ой, куди ти втекла від нас? Гарно пропечене, все. Дуже смачно. Так що, хто готувати буде, всім смачного. От така в мене каструля. От так в мене патики там ще не догоріли, бо вже м'ясо хоче спеклося. Зараз ще візьму, піду доломлю сирих патиків. І ще один тур доложу м'яса самого пекти. От таке то діло. Так що. А ми тут не встигнемо з'їсти м'ясо, ну то що?
Ну, то ми завтра ще будемо їсти. Нам іде зараз тільки з'їмо дитину. Баба трохи повакумірує. Так що, такі то діла. От так. Я не буду хотіти. Завтра не будеш хотіти? Ну, ти як схочеш, то післязавтра схочеш. Так що, всім смачного, хто буде готував. І козлятину, і кролятину я так само купчу. Получається смачно. Ну, кролятину вже, мабуть, я ножки закупчу, коли приїде Оля Чумаченко. А то буде у нас козлятина той раз. От таке то діло. Так що, всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Всім смачного, хто буде готував. От таку смакоту. Ось таку смакоту у нас.